Закрити європейські порти для російських суден, що прямують з азовських портів, пропонують Європарламенті. Резолюцію проголосували сьогодні. Окрім того, у Страсбурзі вручили премію імені Сахарова Олегу Сенцову. Олена Абрамович продовжить. Плакати з закликами звільнити Олега Сенцова та порожнє крісло для нього – переможця цьогорічної премії Сахарова. Так виглядала сесійна зала Європарламенту під час церемонії вручення нагороди. На екранах показали трихвилинний ролик про українського режисера. Депутати аплодували стоячи. Per tutti quanti noi. Сьогодні сумний день для всіх нас, і ми хотіли б віддати шану Олегу Сенцову, українському кінорежисерові, який перебуває у в'язниці з політичних причин. Він переможець премії Сахарова за свободу думки. Президент Європарламенту розповів про 145-денне голодування Сенцова, мирний протест із вимогою до російської влади звільнити українських політв'язнів. А двоюрідна сестра режисера, яка приїхала отримувати нагороду, зачитала від нього листа. Андрій Сахаров – це, безусловно, чоловік, на якого стоїть рівнятися. І стоять навіть где-то чуть рядом з ним – це слишком большая честь для мене. Он очень высоко поднял планку образованности и таланта, интеллигентности и воспитанности, достоинства и гуманизма. Но я надеюсь, что я еще смогу, успею что-то сделать для того, чтобы почувствовать, что я заслужил эту награду. Президент Європарламенту ще раз закликав Росію звільнити режисера. Такі ж заклики лунали й напередодні під час дебатів щодо угоди про асоціацію з Україною. Євродепутати щораз наголошували, російська агресія має на меті спинити прогрес в Україні. Найбільше мене надихає той факт, що трансформація європейської української нації досягла точки невороття. Я в цьому переконаний. Це змушує мене вірити, що проблеми, які залишилися, деолігархізація, боротьба з корупцією та судова реформа, будуть розв'язані, чого ми всі з нетерпінням очікуємо. На тих самих невирішених питаннях акцентувала увагу верховний представник ЄС Федеріка Могеріні, а ще висловила занепокоєння нападами на активістів та журналістів в Україні, згадавши й про смерть Катерини Гандзюк. Проте зазначила, реформи все-таки відбуваються, і Євросоюз робить усе можливе, аби допомогти. Від 2014-го Євросоюз інвестував в Україну більше, ніж у будь-яку іншу державу світу. Ми створили найбільший пакет допомоги за всю свою історію. Тому прагнемо, щоб Україна досягла успіху і докладаємо до цього всіх зусиль, постійно роблячи вибір на користь її підтримки, попри всі перешкоди. Може Євросоюз і допомогти усунути певні перешкоди, переконані євродепутати. Наприклад, закрити доступ російським суднам до європейських портів. Такі рішення може ухвалювати кожна країна-член окремо. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».